працюють по завданих цілях та прикривають піхоту. Уже понад два роки танкісти 65-ї бригади нищать ворога на Запорізькому напрямку. Запевняють, попри розвиток безпілотників, танки не менш важливі на полі бою. Під час одного з виїздів бійці потрапили під обстріл, але змогли врятувати людей та техніку. І більше про титанічну роботу наших танкістів та допомогу хлопцям, щоб зібрати на РЕП. Далі у сюжеті. У цивільному житті будівельник та далекобійник, а нині танкісти славнозвісної 65-ї бригади. Бійці француз і таксист. Уже понад два роки стримують ворожу навалу на Запорізькому напрямку. Прикриваємо піхоту, піхота починає працювати. І от ми разом з ними там чуємося, які різні команди. Піхота, допустимо, висувається, і ми прикриваємо закритих позиціях. Ще 2,5 роки тому 35-річний воїн з позивним таксист керував фурою та доставляв вантажі за кордон. Розповідає, у військо пішов за повісткою, яку отримав вдома під час відпустки. Прийшов, як ВЛК здавати, питається, на щось жаліюся. Кажу, ні, вроді здоровий, швидкий, здоровий, руки, ноги є, та й пішов. А людей не вистачає. А якби кожен став би, захищав би свою батьківщину, це було б дуже добре. Майже з перших днів повномасштабної війни служить і 51-річний івано-франківець з позивним «Француз». Спочатку в місцевому ТРО, потім долучився до лав 65-ї бригади. Нині керує та доглядає за своєю ластівкою. Так між собою називають старенький, але надійний Т-72. Їздимо на ньому, возить нас, слухається. Швидка, ні? Швидка. По бездорожжю швидка. Під час одного з бойових виїздів бійці потрапили під удар ворожої артилерії. Нашим танкістам просто дивом вдалося повернутися живими та ще й врятувати техніку. Того разу поруч з машиною прилетів 152-й калібр. На танку зайнялася пожежа. Прийняли рішення гасити. Взяли вогнегасник, мали 10 баклашок води, 5-літровок. Командир тушив мангал, а ми з наводчиком тушили перед. Побачили, що не годне споратися з вогнем, прийняв командир рішення виїздити, виганяти машину. Тобто горячу машину вигнали, так? Дорогу затуляв їдкий дим, тому виїжджали на осліп. Француз тоді обпік руки та надихався чадного газу. Нині він вже повернувся до побратимів. Каже, за 2,5 роки своєї служби вже втретє опинився на межі життя і смерті. Перший випадок був, що підірвався на міні. Теж на танку? Так. То відірвало було каток. Ну, я отримав контузію. Так що 20 хвилин не приходив до себе. Ну, другий раз вже разом, теж з-під обстрілів, разом ми були. Теж, можна сказати, що успішно виїхали. Ну і це горяща машина, тепер третій випадок. На Запорізькому напрямку ворог гатить не лише артилерію, а усім, що має на озброєнні. Найбільше нашим бійцям дошкуляють дрони. У них дуже велика перевага із дронами, зі всім цим снарядами. Боєприпаси у них більше, як в нас. Зараз багато FPV-дронів, всяких дронів, і нічні дрони, то все ж спостерігається та й видно. Для захисту від ворожих безпілотників воїнам потрібні сучасні потужні РЕБи. Реквізити для донатів на засоби радіоелектронної боротьби зараз ви бачите на екранах. Воїнів 65-ї, які, ризикуючи власним життям, врятували машину від вогню, відзначили орденами за мужність. Самі танкісти кажуть, для кожного бійця найбільша нагорода – знати, що побратими живі та мати можливість міцно обійняти свою родину. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».